Доброго дня вам всім, і підписчикам, і розоводам, і розолюбам, хто заходить на мій канал, а заходить їх мало, так що всім доброго дня. Зніму яскраві моменти, такі просто, бо вже ж багато пообрізала я їх, вон, що ще не обрізала, те і зніму. Ось Шахерезада. Ось, дві квіточки її, а ну, щоб не зламатись, така вона, бачите? А це ось, вон, Фенікс тут, і ще, це ось Кетіс Роуз, яка китицями цвіте, гляньте, якими, гарно так звисає, вон, дивіться, які китиці в неї, вон, вже теж треба обрізати. У нас я ношу тут це бур'янина. Вирву. Там одна та зійшла і ту потеряєш айстрочку. Це сиреневий бузковий спрей. Це ось як же ж ця називається? Ну це забула вже. Теж спреєчка. Гарно. Рубістар. О, Рубістар. Ну, це ще все ще квітує мій гібіскус. Ну, вже багато. Ну, ще багато буде цвісти. Він в дощі, мабуть, не цвів. Те вон? Зовсім опало вже вон все обрізати. Ну, туди я не пішла, бо там дуже мокро. Зараз отак зніму, де можна про. Одна з прекрасних троянд у мене в саду. Їх було дуже багато, їх є багато. Ну, ті не цвітуть, ті обцвіли, а ці ось тільки зараз почали цвітіння. Це Леонардо да Вінчі. Ця ось низька і широка до метра висоти, а ширини в неї, мабуть, метра півтора. Велика вона, ну, дуже така. А та висока і теж і широка. Ось Тьєрі Маркс. Ось це новеньке. Така ще, ну, воно ще непонятне. Ну, з цих новеньких, от вони в цьому році взагалі нічого не показали. Ні одна трояндочка. Оце, що я сажала в тому році восени, і твоя роза тут. Де з мир роз є, і твоя роза. Оце оцюд, на цьому місці, де оця земля, що раніше засаджена була, потім я викорчив. Я ні одної трояндочки, ну вон, ну що воно, ну шо, як ти його поймеш, що це за троянда, ось вона. Багато дуже сліпих паганів, дуже багато. Тільки і обриваю їх. Ну вон вона, ось. Цвіте Double Delight, далі вона Скот. Тут ось Байландо, теж перша річечка. Ну, це все, що є, це і показує. Бо воно, сьогодні я працювала теж, воно, як можна сидіти? Ну, дождя нема, то й працюєш, лазиш. Он одів ті, та й той. Пересаджувала я сьогодні. Ой, хризантему. На два кущі розділила її, здоровенна ж вона там була, де ото я троянди саджала, там була хризантема велика. Я її, звісно, розділила. Ось торнадо. І пересадила. Туди посадила під фігель, туди за фігель, щоб там радувала. Ну, а скот от теж цвіте зовсім не так, як він цвіте в першому цвітінні. Ну, ця ось непогано цвіте. Мері Енн. Ну, все рівно вона бистро-бистро, тому що жара ж була дуже велика. Тепер зливи дуже пішли сильно. От учора і позавчора в нас уже зночі почалося, день цілий день воно було, і цю ніч воно було, зливи такі. Звісно, воно вже попортило їх.
Ну, ось аспірін. Теж який він є. Росте він собі в висоту. Ось яку висоту понабирав. Вон Томас Бекет тут. Тут оця. Ось ця. Бургунд. Цей одна. А, ось іще. А, ось іще. Розквітла ось вона. Вон. Пюрплодж. Теж прекрасна така. Бузкова квітка. А це червона. Так, як і ця ось. Травіата. Вона теж червона. Ну, піано ось почала. Почала вон розпуск свій. Піано. Ну, в цьому році хоч друге цвітіння в неї є. В тому році ж в неї не було зовсім цвітіння. Прекрасно. Ось вже нев'єв орсі цвіте. Оце так вона цвіте. Оце вона, оце з них, оце цю я знаю. Ну там іще наша перемога. Цвіте. От виросла ж вона. Я ж її влітку вирізала повністю під корінь. Вона виросла і зацвіла. Як захворіла тоді. То я їх тут багато повирізала так ж. Це Емельєн Гіо. Це ось красива теж. Спреєчка оранжева-оранжева така. Як... Вона мандаринова така. Помаранчева, мандаринова якась така. От. Акрополіс. Дивіться, який він різний. Гляньте. Це тут там обрізаний, а тут же ще он тільки-тільки він розпускає, бачите? А там обрізаний вже стоїть. Вон. І ось які квіти різні. Вон тільки рожеві, ці ось такі сильніші рожеві. Такий він. Августо обрізала. Вон. Теж тільки базальник там стоїть. Республіка Монмарт. Ну, красива вона з червоних квітів. Туго набита така. Пелюстки вон красиві. Дощ держе. Сонце, звісно, вона не дуже держала. А ось дожді пішли, то дощ вона держе. Це ось сіраменто. Теж із нічого, з пепла возродилася. Це ось шакеборг. На руки не дивіться на мої. Вони... Ще і загороду там розгоражувала та вдарилась пальцем так, аж зідрала шкірку з того пальця. Це те, що залишилося від Боїнга, те обрізане все. Ну а це цвіте красиво, дуже красиво. Ні, ні шипів, немає нічого. Троянда, звісно, ідеальна. Це кнокс. Я ж кажу, зніму те, що цвіте. Те, що пообрізала, вже все. Зараз підемо до нашої красуні. Красива теж вона. Дуже красива. Ця ангела. Довго-довго цвіте. Оце все літо цвіте вон. Вон. Ті на той нові вон зав'язуються бутони і будуть ж нові цвісти. Ця поки відквітне, нові появляться. Ось розквітла. Поки сонця немає. Янг Люсідас. Теж прекрасна троянда вона. Ну, вона ж, во-первых, пересаджена, а друге, вона англічанка. Вона довго. А от он, ось він, ті кліпер. Тут він.
пройде, той треба травить, бо тріпса тут видно повно, вже всього повно. А ну, жара така стояла. Це Фредерік Містраль. Оце він тут залишився, він. І он та ще чотири вітра. І Копакабана. Туди я не піду. Туди я не піду. Давайте цією насолодимося. Ось красою. Якої я які пообрізала, бо вже зовсім мене були. Це ось тільки розпускається. Це вже розпущене. Вон такі. Звісно, дощі сильні були. Дуже зливи були сильні. Прямо лило, як з відра, кажуть. То так і в нас лило воно. Аромат чую я, відчуваю. Красу бачимо. Всі надивляйтесь красою цією. Бо ось обріжу, ну чи піде? Та піде вона на третє цвітіння. Ну яке воно буде, хто його знає. А ось молоденька. Вон дивіться. Крокус Роуз яка. Тут на цьому місці красунечка. Ну не красуня, скажіть. Дуже красива. Така вона невибаглива, гарна квітка. Бистро, звісно, вона опадає. Ну на її ж місто приходить дуже багато квіток. Анрі Дельбар теж красується. Ну ще в нього є бутончики. Чи зайде він, чи ні, хто його знає. Діп Вотер. Теж прекрасна вона. І держи дощ, і вітер, і сонце, все це вона держи. Ну, пішла вже сюди, що вже щось і тут зніму, раз уже ж прийшла. Ну ось, це лавіла кота. Ну, яка вона. Ну, вершки, вон же ще там базальників. Ого-го, скільки. Скільки на них тих вон. Багато. Ось ця прекрасна. Ці зразу цвітають, як і той. А ці ось розцвітають дуже красиво. Дуже красиво. Такі прямо. А ну ця. Ось вона розсвівша. Ось яка прекрасна теж. Мартін Гіо. Це квітка. Дівчата, я всі називаю. Будь ласка, не запитуйте мене, на якій хвилині, яку квітку мені ще це. У мене багато роботи. Я вам зняла і все. Будьте ласкаві. Шукайте саме. Заходьте ще раз. Продивляйтеся. Я всі-всі називаю квіти. Всі. Ну, це ще... Написано ж цей Крайслер Імперіал, не знаю я. Я ж уже тепер і в цих не уверена, що мені то приходили із Дніпропетровського того, із Мар'янченко Світлани. Я теж вже не впевнена в них. По сорту вони прийшли чи не по сорту. Оце як було написано лавіла кота, он дивіться запитання. То вона лавіла кота. Це з Церкунівського питомника. Ото, що написано було, те воно є. А ці, я не знаю. Вони були написані так, з того, з папірцями, що папірці розтаяли і все. Я поки кинулася їхати, а вони вже пороставали, попідписувати. І з того ж так же само, з Маріупольського це приходили оці троянди. Ну ця Софі Роуз, я бачу, що вона Софі Роуз. А решту, ну ця ось теж. Цю я теж от знаю, що вона ось Мондіаль та Сахара. Це теж я теж із цього питомника, із Мар'янченко. Ця теж з Мар'янченко. А ось оці ось оце, я не знаю. Ось оці, що в мене, типа Транквіліті. Хоч би хтось обізвався і назвав, Транквіліті це чи ні. Це ж з плетистих. Ну вони йдуть як плетисті, правильно. Вони он, у вишину йдуть як плетисті. Так у мене і та така ж сама. Вон така ж самісінька. І лист такий. Може лист навіть
Тут зеленіше, а там трошки не такий зелений. Я вже них не знаю. Я вже в них запуталася прямо. Оцих і то я розібралася. Ось усі були вони у мене теж бумажечками там пописані, такими із, від руки. Ну я з цими розібралася вон. Вон, дивіться. Теж вон вже ламаються ж ті. Ну, стоїть. Ні одного пелюстка вон під тому. Ще стоять. Ось зайду, обріжу, щоб вона зараз зразу ж зайшла, зразу на цвітіння, потім і все. Вон, це Лоді Гесуєн. Це ось Версайні. Цю я не знаю, я зразу казала. Я не знаю, є її квітки. Це ось Міс Діор. Ця ось теж вон. Вон, бачите, все. Все облетіло. Ну сюди я не дійшла, я там трошки різала, де не той, сюди вже не доходила. Тут дуже теж грязно, вже не стала я сюди ось. Йорш Континент Шип. Це воно таке. Це сюди. Це ось. Ось така вона. Пежередут. От. Теж непогана квітка. Це шок версілія ось така. Теж, ну. Тут вон Воллертон оф Холд зацвітає. А може, може це Джодзе Псюкур? А ну я зараз погляну. А ну. Бо тут же ж їх у мене і та є. А я їх вічно забула. Да, це Джодзе Псюкур. От вона. Ось буде, багато буде її тут нацвітати. А там Воллертон оф Холд уже, уже повалився він. Ось він. Ось, бачите, як? Ось, вже, вже він звалився, вже все йому, ну. Що ж йому зробиш, як він такий є. Це ось розквітає Дюран Сансьон, по-моєму. Це ось, ось теж прекрасна така вона італієчка. Меланін Мілато. Оце вона така. Із підсвіткою такою теж. Ці ось порозлягалися, не пойму, що вони чи з плетистих вони оці, ці, що я їх заказала, я б їх не брала б тоді. У мене плетистих і так уже. Ну цю-то можна туди, вон, на забор, і хай вона собі плететься, як хочеш. А в мене ще ж одна є. Теж підсаджувати прийдеться. Це за цим садом, оце тут троянди із долини Роз. Я розчарувалася просто. Тому що тут багато троянд немає у мене. Тих, що я заказувала. І є якісь другі, а я їх не знаю тепер. А вони мені не потрібні були, наприклад. Теж видно пересортів тут. Бо я багато їх брала, майже 80 штук, то вже ложили мені все, що до душі прийшлося. По три були троянди вон. Це ось теж. Бельведер, типа. Ну так, да, бельведер же. Ну вона зовсім не така, як у мене та цвіла бельведер. Вона така дуже тускла, а та була ярка, красива така. Не знаю, теж щось не воно. Ну от з долини чистого, з миру роз я от посадила. Оце вона Беверлі Хілз там було на бумажечці написано. От вона так і є Беверлі Хілз тут. А цих я ж бумажечки порозтірялася тоді вони. Ну це плум, так і є плум. І ці вони так і є соул, і ця. Ну це що вона така, не знаю, що це за троянда, чого вона. Сказав би, що з плетистих, так я б її не заказала. Вона, вон ветві, які погнала, страшні, великі. Вон уже які ось, ось. Ну не знаю, буду ж дивитися на той рік, що вона. Це теж із пересортів. Тут
должна, повинна бути троянда, ботеро. Ну, оце вона, тут бумажка була на ній, ботеро. Ну, ось прийшла оця ось, ватерлоу. От. Ну, що це за неподобство? Це теж таке, це мені теж таке не подобається. Я буду тепер тщательно, хай присилає все по сорту. Перший раз і другий раз він мені присилав все-все по сорту там було, нічого пересорта. А оце вже на осінь в тому році, оце вона присилав не знаю що називається. Догадайся сам. Отут повинна бути Альба Меділан та ще почвопокровка. А воно получилося буке парфе. Ну, воно красивий буке парфе, ладно. Ну, я ж замовляла те, що я хотіла. Я розумію працю розоводу, все я розумію, як його треба заокулірувати, як його ті вирости ще спочатку теж вон шиповник, заокулірувати, все це я розумію. Ну ви ж і наш труд теж цініть. У нас теж гроші не з неба нам падають. Як у мене є їх по 3-4 штуки вже одинакових. І там я ще взагалі не можу розібратися з ними. Якщо мені треба дві, я заказую дві, правильно. Ну, оце ж теж не знаю, що воно. Ну, не знаю я, що воно. Думала на одну? Ні, це не вона. Не знаю. Атомік. Хто любить атомік? Дивіться. Це вже остання. Ці доцвітають, обріжуть. І вже обрізала я ту сторону. Оце два базальника доцвітає, там три, вон ще. Ну, оце обріжу і все. І на осінь, чи вийде він, чи ні, хто його знає. Це вже процес, воно швидко до осені движеться. То як після Нового року, так воно довго ще так двигається. А як уже літо прийшло, то швидко к осені двигається. Це фенікс, теж обрізала багато вон його. Ось які ці вон. Бачите, брати Грім, вон які. Тут вон ці. Та вон така темно-бурякова. Ось це брати Грім, ось вони починають. Ну, в першому вони дуже цвіли, зараз вони нормально саме цвітуть. Бо як дуже багато, то дуже багато теж вони на себе набрали зразу. Прямо як я. Якщо той так уже повністю. Ось так воно. Так воно виглядає. Вон той Сережа, ось він. Теж пообрізала. Ці вона ставила. Ось, дивіться. Він восени дуже красивий в тому році був, взагалі базальники він випустив, такі красиві були. Ну, цю я викину, ось троянду червону, таке за фігіль я її перенесу. Ось дивіться, у мене яке теж є краса. Бачите, воно не цвіте, а за счет листя воно красиве. Я його теж туди на гірку порозсаджую. Восени. Ось така well-being. Не знаю. Подобається вона мені чи ні. Вона красивша, звісно, у тому, як її малюють. Це дизайн сверте. Ну, треба чекати, звісно. А це ось позв'язувала їх, бо на кожній вони ж понаклонялися. Lady of Shalott. Ну і все, на ній не вейбл, закінчу, вон скільки їй там всередині. Ану, отак я її розстою, дивіться, вся середина цвіте там. Ну, хитрюля, щоб не жариться на сонці, вона спочатку там цвіте, а потім уже починають верхушки будуть цвісти. Бачите, яка вона? Це ось
Це ось абракадабра теж почне ось. Теж гарний кущ наростила. Була слабенька. Та вона і ця така була, і та така була. Хоч зразу викинь, хоч потім. Тільки що я їх тут і посадила з краю. Дальше, далеко я не несла, щоб як викинуть, так зразу вже викинуть, та і все. Ну що, а вон іще, ні. До гірочки ось привела вас, до моєї. Вон. Теж вон, червоні тут є. І вон світло-салатні прямо, і зелені, темно-зелені вон вони. Разні вони. Тут ціла гора оце їх. Оце вся-вся, хто перший раз зайшов на канал, то це вся-вся гора. Оце тут був пеньок із оріха старого, великого. Ми його ж спиляли, звісно, прибрали звідси. І щоб пеньок не був пеньком тут, я зробила тут оце цю гірку. Зверху вон ще сажала, там були у мене і іті були. Яких? Те, що раненько тут цвітуть. Ну, попропадало все, повимерзало зимою. Тепер оце так вона стоїть, яка є, от сама вона собі просте. А ось прийшла ж до цієї ось. Як не зняти оцей Артеміс, як він теж вон бистро-бистро опаде. Дивіться, який. О, сонечко виглянуло, гля. То тучі, та й тучі ходять, ну і сонце виглянуло. Гляньте, який кущ величезний тут. Оце кущу цьому 2 роки. Висота куща 1,60 м. Ну, ширина, мабуть, ж теж така сама. Він же зв'язаний. Його як розв'яжи, так він буде візде. Вон люпин під гіркою, от у мене росте, от там візде. Люблю я цю рослинку люпин. Оказується, її, от хто любить і хто сажає, то оказується, що її сажати потрібно на зиму сімінка, іменно сімінка сіять, на зиму. От зробили дирочку, кинули сімінок, зробили дирочку, кинули сімінок. Я весною завжди ж сажаю. А то мені там подружка моя сказала, в неї теж люпина багато-багато теж. І вона каже, оце його осінню теж желательно сіять. Його і оці ті прості ті петунії. Ось це ось, а ось травіата. Ось теж не обрізана до сих пір ще. Це цвіте, а теж не обрізане. Ось тут він стоїть. Ну сюди ще я не дійшла просто. Воно ж, що це тільки, оце тільки ось роз'яснила. А то ж було все время, так я от сажала, пересаджувала. По дощу прямо. Думаю, нічого, поливати не буду. Дощик іде, а я сажаю собі. От на такій красивій ноті, на цій красивій троянді. Троянда Мері Енн. Це родичка Чіпідейла. Ну, мені вона красивіша, наче. І вона довше трошки держиться. Далі вон, а далі вон, біле. Білий-білий аспірин. Великий-великий кущ. Ну, це він ще ж не той, він ж буде рости ще. А ось іще, ні, ну не можу. Як оцю красу не показати? Дивіться, це вона зразу ж опаде. Мері, чи та, Мері Роуз. Дивіться, яка вона прекрасна. Ніжно-ніжно рожева. Ніжно. І аромат такий від неї несеться прямо шлейфом. Ну от, спасибі, хто заходить до мене. Хто підписується, хто коментує, з ким ми вже друзями поставали. Ставайте спонсорами, бо я к осеню зніму ролик «Секрети трояндарства». Всі туди це, і зніму спонсорство його. Так що, будь ласка, ставайте спонсорами, хто може. Хоч на місяць станьте і все. Я виложу, бо з мене теж требують, ну я не можу, що ж. Так що...
До побачення вам, до нових зустрічей. Все буде Україна!